11-річний Льоха, так він представився, зараз мріє про дві речі – велосипед та кулемети. Для зброї викопав окоп біля своєї хати в одному з сіл на Харківщині. Окоп для защити, щоб не побігли русські. А довго копав? 2 дні. Коли Льоха копав окоп, його побачили військові 128-го батальйону тероборони. Так вони потоваришували з хлопцем. Тепер привозять йому цукерки, а його собаці – корм. І підказують, як покращити окоп. Я хочу його удлініти, як вони мені підкинули. Навідуються до хлопця військові Глаз Маркіс. Обидва пішли на фронт після 24 лютого. Глаз у своїй бригаді – один з найстарших, йому 56 років. У цивільному житті – адвокат. Якось не відчувається. Ми наоборот тут відчуваєш себе якось, ну, я відчуваю себе молодшим на рівні з ними. Я думаю, вони хочуть тягнутися, щоб не гірше від мене робити. Маркіз у цивільному житті тракторист. Побратимів називає сім'єю. 5 місяців вже майже. Маркіз каже, до повномасштабного вторгнення служити не хотів, а з 24 лютого ледь пробився до армії. Дуже важко було попасти сюди. Застало, правда? Очередь. Я їй казав, давайте гроші дам, можемо річ комусь. Не хотіли. Ну, випадково якось там, ну, такими шляхами попав. Серед побратимів Маркіза нагороджений орденом за заслуги перед українським народом АФОН. З 14-го року він волонтер. В цивільному житті – підприємець. Має 30 підлеглих. Чому це було важливо взяти зброю? Тому що коли проснутися 24 лютого 4 часа ранку від вибухів, напевно, вже тоді стало зрозуміло, що треба вже йти щось самому більш конкретніше робити. Тигр у цивільному житті – артист цирку і естради, професійний мім. До повномасштабного вторгнення гастролював світом. Щось таке, певно. На фронті тигра роблять щасливим повідомлення від мами. І побратима. Це, ну, взагалі, це найкращий спосіб стати веселим – це твої побратими. Якщо ти з ними в гарних стосунках – це супер. Об'єднує їх бажання захистити країну та повернутися додому живими. Руслана Богдан, новини на Суспільному, Харківщина.